Забудьте все, що вам коли-небудь розказували про Нестора Махна на шкільних уроках історії чи показували у старих затертих радянських фільмах. П'яні маргінали на возах, безкінечний хаос, грабежі, свавілля та анархія в найгіршому, найпримітивнішому сенсі цього слова. Це не просто перебільшення. Це одна з найуспішніших та наймасштабніших інформаційно-психологічних операцій в історії ХХ століття. Операція, яку радянська пропаганда методично і безжально вбивала в голови кільком поколінням, щоб стерти пам'ять про реальну загрозу. А реальність була абсолютно іншою. Більше 100 років тому на півдні нашої з вами України в умовах абсолютної розрухи існувала унікальна військова машина. Це була армія, яка не мала власної держави, армія, яка не мала стабільного фінансування, власних збройних заводів, іноземних кредитів чи зовнішньої дипломатичної підтримки. Але саме ця армія змушувала панічно тремтіти регулярні, професійно вишкілені війська одразу кількох великих імперій. Елітні білогвардійські частини Денікіна та Врангеля, багатотисячна Червона армія Троцького, важко озброєні австро-німецькі окупаційні корпуси – всі вони рано чи пізно стикалися з повстанцями. І всі вони зазнавали шокуючих, нищівних втрат від тих, кого елітні офіцери спочатку зневажливо називали якимись просто звичайними селюками. Сьогодні, якщо ви подивитесь на тренди західного сегменту інтернету, ви побачите дивну річ. Іноземці масово гуглять феномен, який вони називають словом «махновщина». Західні військові історики пишуть про нього ґрунтовні дисертації. Європейські інтелектуали розбирають його ідеологію, а військові експерти аналізують тактику. Чому так відбувається, конкретно саме зараз? Тому що Нестор Махно – людина, яка мала лише кілька класів освіти і багатий тюремний досвід. Фактично винайшов і довів до абсолютного ідеалу тактику мобільної війни. І зробив він це задовго до того, як у світі з'явилися сучасні сили спеціальних операцій чи якісь там певні мобільні вогневі групи на пікапах. Він перетворив український степ на свій особистий океан, а звичайну селянську тачанку на смертоносну зброю, яка стала нерозв'язною проблемою для генералів з імператорськими академіями за плечем. Ви на каналі Очима Воїна, підпишіться на даний канал. Також підпишіться на мої інакші канали, бо відео регулярно виходять не тільки тут, але й на моїх другорядних каналах, щоб ви ніде мене не загубили на просторах YouTube. Також поставте вподобайку даному відео, поширюйте і хто має бажання, хто має можливість підтримати мене фінансово як автора і розвиток даного каналу донатом. Всім наперед дякую. Сьогодні ми детально і без міфів препаруємо феномен революційної повстанської армії України. Як створювалася ця військова машина? Чому люди добровільно йшли за Махном? Як їм вдалося розчинятися в степу і знищувати тили ворога? І як більшовики цинічно використовували їх, щоб потім вдарити в спину? Це історія зрад, геніальних маневрів та втрачених шансів. Поїхали! Щоб зрозуміти, як взагалі міг виникнути феномен Махна, нам треба відмотати час у 1918 рік і подивитися на Україну очима звичайного селянина. Уявіть цю картину. Перша світова війна щойно закінчилась. Імперії з тріском розпадаються. На арені з'являється Центральна Рада, гетьмана, директорія, більшовики, білогвардійці. Влада в Києві чи Харкові змінюється з такою калейдоскопічною швидкістю, що люди в селах просто банально не встигають запам'ятовувати, чий прапор сьогодні висить над місцевою управою. Але головна проблема полягала трошки в іншому. Жодна з цих влад, ні червоні з їхніми комісарами, ні білі офіцери, ні австро-німецькі союзники гетьмана Скоропадського не давали селянину того єдиного, чого він насправді хотів – землі та спокою. Кожна нова армія, що заходила в село, починала з одного. В першу чергу це були реквізиції, або, називаючи речі своїми іменами, простий банальний грабунок хліба та коней для тогочасного фронту. І ось оцей, так би мовити, киплячий котел загальної ненависті повертається Нестор Махно. Він приїжджає до рідного Гуляйполя після 9 років каторги в сумнозвісній московській бутирській тюрмі. І тут криється наш перший великий злам стереотипів. У тюрмі Махно не, так би мовити, набирався кримінального авторитету. Як це полюбляють показувати в серіалах, для більшої такої епічності, драми, драматизму, і так далі. Бутирка на той час була головним політичним ізолятором імперії. Там Махно сидів в одній камері з інтелектуалами, філософами, анархістами та, можливо, професійними революціонерами. Саме там, завдяки анархісту Петру
Аршинову. Цей хлопець із бідної родини проходить свій справжній університет. Він читає Бакуніна, вивчає політекономію, математику та історію. Він виходить звідти не просто озлобленим месником з револьвером, а ідейним лідером із чітким продуманим планом. Його ідея була радикальною, але геніально простою для розуміння українського півдня. Що таке анархокомунізм? По-махновськи на практиці. Це означало, земля належить виключно тим, хто її обороняє. Жодної диктатури пролетаріату з центру, жодних грабіжницьких податків, жодних чиновників, які спускають накази згори. Громади самоорганізовуються у вільні ради і самі вирішують, як їм жити. А єдина функція армії – це жорстоко захищати цю територію від будь-кого, хто прийде забирати продрозкладку чи повертати поміщиків. Це була пропозиція, від якої люди просто не могли відмовитися. Вони діставали з-під стріх заховані обрізи, виколупували гвинтівки, залишені дезертирами Першої світової війни, і масово йшли до Галіполя. Масштаби неймовірні. Якщо на початку це був лише просто якийсь там невеликий загін односельчан, то восени 1919 року революційна повстанська армія налічувала від 60 до 80 тисяч добре озброєних бійців. Тобто це була величезна, колосальна потуга армійська, яка справді могла бути скалкою в одному місці для тогочасних розкладів на Україні і відповідності сучасних на той час імперій. Але керувати такою масою неможливо було просто на якомусь голому ентузіазмі. І тут ми ховаємо ще один міф про махновську вседозволеність. В армії Махна панувала залізна, жорстка дисципліна. Командири обиралися голосуванням, але в бою наказ був абсолютним законом. За мародерство, пограбування мирного населення чи просте звичайне насильство у Махна не було довгих трибуналів. Вирок був один-єдиний – розстріл на місці. Саме цей симбіоз ідейної свободи та фанатичної військової дисципліни дозволив створити армію, яка невдовзі переверне хід війни на континенті. А тепер переходимо до найсмішнішого – до того, що змушувало сивіти білогвардійських генералів і червоних комісарів. Як селянська армія, яка не мала важкої артилерії, бронепоїздів чи авіації, системно знищувала регулярні кадрові війська з офіцерами, які прийшли горнило Першої світової. Головний секрет махновців складався з двох слів – швидкість і тактика, і тачанка. Почнемо з тачанки. Сьогодні ми щодня дивимося на пікапи з кулеметами, які використовують мобільні вогневі групи чи сили спецоперацій. І вважаємо це нормою для нашої, на жаль, але сучасної війни. Так от, Нестор Махно зробив рівно те саме, але ще 100 років назад. Він узяв звичайний ресорний віз, легкий, міцний і маневрений, який німецькі колоністи на півдні України використовували для своїх поїздок. І поставив на нього станковий кулемет «Максим». Звучить до смішного просто, правда? Але ця одна інновація повністю зламала всі тодішні правила ведення війни. Уявіть собі, класичний бій того часу. На вас наступає елітна кіннота білих. Рівний стрій, шашки наголо, класична кавалерійська атака, яка зазвичай змітала будь-яку піхоту, яка просто під цією кинетичною ударною силою, вона просто розбігалася в паніці. І тут назустріч їм вилітає не кавалерія, а сотня махновських тачанок. Вони не йдуть у лобове зіткнення, вони різко розвертаються прямо на ходу. Коні продовжують бігти, і в один момент сотня важких кулеметів відкриває шквальний перехресний вогонь. Тисячі куль за хвилину. Шансів вижити у відкритому українському степу під таким дощем зі свинцю, абсолютний нуль, можливо, хіба якимось чудом там декілька солдатів могло би вціліти. Кавалерія просто лягала пластом. Але тачанка була не просто зброєю, це був ідеальний транспорт для піхоти. Посадивши своїх бійців на вози, Махно отримував небачену доти стратегічну мобільність. Щоб ви розуміли цифри, регулярні армії того часу, обтяжені величезними обозами, пішки, проходили за добу максимум 30 кілометрів, бо є ресурс. Людський, скільки там піхотинець, він на собі має там якусь амуніцію, зброю, боєприпаси, і там максимум 30 кілометрів могли проходити. Махновці ж робили марш-кидки по 80 кілометрів. Тобто в 2,5 рази фактично вони більші дистанції могли пересуватися за той же самий відрізок часу, як класична армія того часу. А іноді є по 100 кілометрів за одну добу. Тобто за 24 години 100 кілометрів. Армія – це не кудись там поїхати просто на легкій машині по хорошій гарній трасі чи дорозі. Тобто це
скажімо так, в зоні бойових дій, і, ну, як то кажеться, невеличка така армія це все робила. Поки ворожий генерал у теплому штабі малював на карті красиві стрілочки, ну, бавився, так би мовити, в пересувні стрілочки, ретельно плануючи оточення повстанців, махновці вже були глибоко в його тилу. Вони з'являлися ні звідки, вирізали гарнізон, палили склади з боєприпасами, повністю перерізали лінії постачання і зникали так само раптово, як і з'являлися. Саме ця маневреність врятувала їх і поховала Білу армію Денікіна. Восени 1919 року під Перегонівкою білі міцно затиснули махновців у кільце. Здавалося б, це абсолютний кінець, але Махно робить геніальний самогубний прорив. Розбиває офіцерські полки вщент і вирушає у феноменальний рейд по тилах ворога. Він знищує всю їхню логістику аж до Азовського моря і цим зриває генеральний наступ білих на Москву. Тобто, вдумайтесь, українські повстанські анархісти змінили хід всієї війни на континенті, просто перерізавши артерії забезпечення гігантської імперської армії. І саме це показує, наскільки логістика вона була важлива як колись, ну, тобто в веденні війни, так і зараз логістика, ну, вона носить вирішальний характер для ведення бойових дій в будь-які часи, в будь-які періоди. Бо якщо солдат, він не отримує провіант, він не отримує боєприпаси, неможливо евакуювати поранених, надати якусь там невідкладну медичну допомогу і так далі, це за собою несе суміжні втрати. Ну, тобто це не коли там солдата, наприклад, під час бою могли там підстрілити, вбити, допустимо, і так далі, а він там міг мати якісь поранення, йому не надали невідкладну допомогу, і, ну, тобто він внаслідок цього міг вижити, якби йому допомогли, ну, а так від піністі гинув. Це також собою провокувало розвиток різних, ну, тобто хворіб, які, ну, могли бути в таборах і так далі. Ну, і це додатково дуже багато таких небезпечних факторів несе за собою, якщо не є нормально налагоджена логістика. Але швидкість і вогнева міць – це лише половина успіху. Інша половина – це те, що сьогодні військові називають ІПСО – військовою хитрістю та диверсійною роботою в глибокому тилу. Нестор Махно був не просто польовим командиром, він був абсолютним майстром маскування та психологічних операцій. І тут ми підходимо до найцікавіших сторінок Махновщини, які вам не розкажуть у підручниках. Його бійці ніколи не лізли в лобові штурми укріплених міст, якщо цього можна було уникнути. Навіщо втрачати своїх людей, якщо можна використати мозок? Махновці масово практикували перевдягання у ворожу форму. Вони захоплювали склади білогвардійців чи червоноармійців, повністю передягали свої передові ударні загони і спокійно серед білого дня заїжджали в зайняті ворогом населені пункти. Уявіть рівень зухвалості. Загін махновців у формі елітних офіцерів армії Денікіна під'їжджає до ворожого штабу. Вони ведуть себе максимально впевнено, нахабно вітаються з вартовими, проходять всередину, а далі блискавична ліквідація командування, захоплення каси, знищення вузлів зв'язку, і вони розчиняються в степу ще до того, як місцевий гарнізон взагалі розуміє, що з ними сталося і що взагалі відбулося. Ніяких багатоденних облог, тільки точкова, хірургічна робота тогочасного спецназу Махна. Але найгеніальнішою фішкою повстанців була тактика, яка увійшла в історію як весілля. Це просто готовий сценарій для голлівудського блокбастера. До добре захищеного міста, де стоїть великий гарнізон противника, наближається весільна процесія. Вози прикрашені стрічками, грає гармошка, лунають співи, їде наречений, їде наречена. У фаті звичайнісіньке українське сільське весілля. Вартові на блокпостах, звісно, розслабляються, сміються і пропускають їх без жодних перевірок, бо, ну, це звичайне весілля, буденна справа для, ну, того часу. І щойно ця весела процесія опиняється в самому центрі міста, біля головного штабу, декорації миттєво падають. З-під фати, так би мовити, наречена дістає важкий маузер. Гості витягують із сіна на возах заховані кулемети Льюіс та обрізи. 10 хвилин шквального вогню зсередини і гарнізон розбито вщент. Місто взято без жодного пострілу на підступах. Такі нетипові операції сіяли абсолютно паралізуючу паніку в рядах противника. Регулярні війська починали боятися власної тіні. Чому? Білогвардійці і червоні просто, ну, скажімо так, вони переставали довіряти один одному. Чому? Бо, ну, це може бути друг, це може бути і ворог, який тобі вистрелить в спину. Будь-який загін, що наближався на горизонті, навіть під ідеально правильним прапором, міг виявитися ангелами смерті батька Махна.
Ця тотальна параноя руйнувала моральний дух імперських армій значно сильніше, ніж артилерійські обстріли. Ми багато проговорили про те, як махновці воювали. Але виникає також додаткове логічне питання, що відбувалося на територіях, які вони вже, власне кажучи, контролювали. Як жили люди, коли гармати замовкали? Бо на піку своєї могутності вільна територія Махна, або як ще її називали Махновія, охоплювала землі, де проживало близько 7 мільйонів людей. Тобто 7 мільйонів людей. Це розміри сучасної європейської держави. І тут ми стикаємося з найдивовижнішим соціальним експериментом початку ХХ століття. Чому? Почнемо з найцікавішого, як завжди, з грошей. Як працює економіка без центрального банку та уряду? Анархісти вирішили це питання максимально прагматично. Вони дозволили абсолютно все. На території Махновщини одночасно і вільно ходили царські рублі, радянські совзнаки, гроші Української Народної Республіки, донські купюри генерала Денікіна, абсолютно все. Хочеш – торгуй за золото, хочеш – за пропорції, хочеш – використовуй прямий бартер. Мішок зерна, допустимо, на чобот. Більше того, існує історична легенда, існують навіть екземпляри купюр з так званими махновськими надпечатками. Повстанці брали захоплені ворожі гроші і ставили на них свої штампи з веселими віршиками. Найвідоміший із них «Гоп, куми, не журися, в Махна гроші завелися». Історики досі сперечаються, чи робив це сам штаб армії, чи це могла бути просто народна творчість і фальшивомонетники. Але факт залишається фактом. Економіка жила, базари гули, а мали стимул вирощувати хліб, бо знали, що його не заберуть комісари про просто якісь розкладці. А тепер про політику. Радянська влада десятиліттями розповідала нам, що махновці – це якісь просто певні неосвічені дикуни, які тільки те й робили, що пили самогон і рубали шаблями інтелігенцію. А тепер послухайте реальні історичні факти. Як тільки Махно звільняв велике місто, там візьмемо, давайте, наприклад, Катеринослав, це сучасне Дніпро, або Олександрів, сучасне Запоріжжя, першим ділом він видавав наказ про абсолютну свободу слова і преси. Тобто була, все дозволено, що люди могли що хочеш, в принципі, писати, висловлювати свої думки і так далі, і так далі. На території анархістів легально і відкрито друкували газети лівих есерів, більшовиків, соціал-демократів, українських партій. Ви могли видавати абсолютно що завгодно. Було лише два жорстких правила. Перше. Жодна з цих партій не має права формувати свої збройні загони чи поліцію. Друге, жодна партія не має права нав'язувати свою владу силою. Ви можете агітувати словом, але якщо ви спробуєте стати владою, повстанська армія вас знищить. Крапка. Більшовики, які звикли до тотальної монополії на їхню, так би мовити, вигадану правду, і червоного терору, були від такого абсолютно просто в шоці. Вони фізично не розуміли, як це, коли всі можна говорити все, що ти захочеш. І тут ми маємо розбити ще один великий гігантський міф, найбрудніший міф радянської пропаганди – міф про махновський антисемітизм. Комісари дуже любили малювати Махна як просто якогось звичайного погромника. Це абсолютна цинічна брехня. У складі революційної повстанської армії була величезна кількість євреїв. Були створені окремі єврейські артилерійські батареї, яку даний якийсь певний відрізок часу очолював анархіст Абрам Таратута. Ключові посади в контррозвідці Махна також займали євреї. Ставлення самого Нестора Івановича до національного питання було максимально категоричним. За будь-який прояв антисемітизму чи спробу влаштувати погром карали тільки одним способом – кулею в голову. Найпоказовіший приклад – історія з отаманом Никифором Григор'євим. Григор'єв був потужним польовим командиром. Він мав величезну, скажімо так, в складі Махна, але досить велику армію і підняв антибільшовицьке повстання. Махно розглядав можливість союзу з ним. Але коли Махно дізнався, що загони Григор'єва масово влаштовують єврейські погроми і грабують мирне населення на ґрунті національної ненависті, реакція була блискавичною. На спільному з'їзді повстанців прямо під час виступу анархісти відкрито звинуватили Григор'єва в погромах і співпраці з білими. Почалася стрілянина. Отамана Григор'єва застрелили прямо там на місці. Його армію роззброїли, а частину бійців інтегрували у свої лави з чітким попередженням: за будь-який шовінізм – смерть. І це не виняток, це була система. Махно будував суспільство, де не мало значення, якою мовою ти говориш і до якої церкви ти ходиш. Головне, ти маєш бути вільною людиною, яка не експлуатує інших.
Але цей унікальний соціальний експеримент не міг існувати довго в мирних умовах. Насувалася найстрашніша загроза з півдня. Генерал Денікін зібрав свої елітні білогвардійські полки і розпочав генеральний наступ на Москву. Мета була одна і єдина – відновити Російську імперію, єдину і неділіму. І на їхньому шляху, мов кістка в горлі, стала селянська армія Нестора Махна. Літо 1919 року. На півдні України розгортається катастрофа гігантських масштабів. Добровольча армія генерала Антона Денікіна, озброєна британськими танками, літаками та сучасною артилерією, починає свій генеральний наступ на Москву. Мета білогвардійців абсолютно прозора – знищити більшовиків, втопити в крові будь-які спроби української незалежності і відновити Російську імперію в її старих кордонах, єдину і неділіму. Червона армія під ударами елітних білих офіцерів просто сиплеться. Більшовики панічно відступають, кидаючи міста. Здається, що дні радянської влади вони вже просто полічені. І в цей самий час біла армія бере Лещата, Гуляйполе. Денікін розуміє, залишаючи в себе в тилу десятки тисяч озброєних анархістів, це для нього було би самогубство. Проти Махна кидають найкращі, найбоєздатніші частини під командуванням генерала Якова Слащова. Того самого Слащова, який славився своєю фанатичною жорстокістю і талантом полководця. Починається один із найстрашніших епізодів в історії Махновщини. Під шаленим тиском білої артилерії та кінноти повстанська армія змушена, але відступати. Але вони відступають не самі. За ними йде величезний обоз, тисячі біженців, селян, які тікають від білого терору. І тисячі поранених бійців. Це був пекельний марш, понад 600 кілометрів безперервних, виснажливих ар'єргардних боїв. Кожен день це атаки білої кінноти, кожен день це втрати. Махновці відкочуються все далі і далі на захід, аж доки у вересні 1919 року не впираються в район міста Умань. І тут відбувається історична зустріч. Під Уманню махновці стикаються з армією Української Народної Республіки під командуванням Симона Петлюри. Між ними було багато ідеологічних розбіжностей, але в цей момент у них був спільний смертельний ворог Денікін. Вони укладають ситуативний союз, або, скоріше, можна його би окреслити просто нейтралітет. І найголовніше, Махно передає до шпиталів УНР понад 3000 своїх важкопоранених бійців. Ви не уявляєте, наскільки це змінило хід історії. Обоз поранених – це гиря на ногах будь-якої армії. Чому? Ви ж їх не кинете, не залишите, вони повільно пересуваються, тобто є завжди загроза нападу ворога, знищення, більше ранених, більше жертв, і так далі, і так далі. Передавши їх під, власне кажучи, опіку українських лікарів, Махно нарешті розв'язав собі руки для дій. Його армія знову ставала мобільною. Але ситуація залишилася критичною. Білі генерали стягнули кільце навколо села Перегонівка. Офіцерські полки вже готувалися святкувати остаточне знищення анархістів. Вони загнали Махна просто банально в глухий кут. І що робить Нестор Махно? Замість того, щоб здатися або так би мовити, спробувати прорватися дрібними групами, він робить абсолютно божевільний самогубний крок. В ніч на 27 вересня 1919 року оточена, виснажена, багатоденним відступом селянська армія йде в генеральний наступ. Це була м'ясорубка. Махно особисто з шаблею в руках очолює атаку своєї елітної Чорної сотні, найкращої кавалерії повстанців. Вони врізаються в позиції білих офіцерів. Починається страшний, жорстокий рукопашний бій. Працюють кулемети з Тичанок, лунають вибухи. Елітні білогвардійські полки, Сімферопольський, Литовський, які ще вчора гнали анархістів степами, просто перестають існувати. Їх рубають на капусту, скидають у річку Синюху. Штаби знищують, лінія фронту прорвана вщент. Це був тотальний, абсолютний розгром генерала Слащова. Але те, що сталося далі, назавжди увійшло в підручники військового мистецтва. Знищивши кільце оточення, махновська армія не просто видихнула. Вона розвернулася на 180 градусів і на тачанках полетіла назад, на схід. Уявіть швидкість, ті самі 600 кілометрів, які вони з боями відступали протягом місяця, вони пролетіли назад буквально за лічені дні, роблячи марш-кидки по 100 кілометрів на добу. Вони увірвалися в абсолютно порожній, незахищений тил армії Денікіна. Білі генерали всі свої війська кинули на Москву, залишивши тил без охорони. І тут туди влітає 100 тисяч розлючених анархістів.
Махновці беруть Гуляйполе, захоплюють Катеринослав, вриваються в Бердянський Маріуполь. Вони захоплюють головну артилерійську базу білих у Волновасі. Вони підривають залізниці, ешелони зі снарядами, склади з амуніцією. Денікін, який вже бачив у бінокль куполи московських церков, раптом розуміє, його армії більше немає чим стріляти. Фронт зупиняється, логістика мертва, генерал змушений знімати свої найкращі кавалерійські корпуси з московського напрямку і кидати їх назад в Україну, щоб спробувати зловити Махна в степу. Але момент вже було втрачено. Наступ на Москву зірвано, Біла імперія починає сипатися як просто банальний, сірниковий будиночок або картковий будинок. Парадокс історії полягає в тому, що саме українські повстанські анархісти, самі того не бажаючи, врятували більшовицьку владу від неминучого знищення. Вони врятували Леніна і Троцького. Але якою була подяка червоних за цей порятунок? Давайте на хвилину повернемося до того моменту під Уманню у вересні 1919 року. Оця зустріч двох українських армій – це справжній політичний трилер, який досі викликає гарячі суперечки. З одного боку, армія Української Народної Республіки на чолі з головним отаманом Симоном Петлюрою. З іншого – революційна повстанська армія Нестора Махна. Ідеологічно це були абсолютно несумісні світи. Петлюра будував класичну європейську державу з міністерствами, кордонами, поліцією та жорсткою вертикаллю влади. Для Махна будь-яка держава, навіть, власне кажучи, українців, була апаратом гноблення. Анархісти не визнавали жодних урядів. Здавалося, вони мали негайно почати стріляти один в одного. І радянська пропаганда десятиліттями брехала, що так воно і було. Але що відбулося насправді? Насправді, коли на кону стояло фізичне виживання, обидва лідери проявили максимальний прагматизм. Біла армія Денікіна наступала їм на п'яти і готувалася знищити обох. Тому в Умані Махно і Петлюра укладають військову угоду. Це не був союз по любові, це був жорсткий взаємовигідний контракт. Умови були такі. Петлюра забирає до своїх шпиталів понад 3000 важко поранених махновців і гарантує їм медичну допомогу. Крім того, армія УНР передає повстанцям колосальну кількість набоїв. За різними даними, понад 500 000 патронів. А Махно натомість зобов'язується тримати фронт проти денікінців на визначеній ділянці, прикриваючи фланг української армії. Саме ці українські патрони і саме цей скинутий з плечей тягар поранених дозволили Махну здійснити той самий геніальний прорив під Перегонівкою, про який ми щойно з вами говорили. Якби не угода з Петлюрою, денікінці просто розчавили повстанців у степу. Так пізніше їхні шляхи знову розійдуться, а більшовики зроблять усе, щоб пересварити українців, як завжди, між собою. Але в той критичний момент дві армії змогли домовитися і стати єдиним фронтом. Переносимося на рік уперед. Осінь 1920 року. Біла армія Денікіна розвалилася, але її залишки під командуванням барона Врангеля намертво закріпилися в Криму. Перекопський перешийок перетворено на неприспустиму фортецю. Бетонні доти, колючий дріт у кілька рядів, важка корабельна артилерія, кулеметні гнізда. Червона армія під командуванням Михайла Фрунзе розбиває лоб об цю стіну. Зазнаючи катастрофічних втрат, більшовики розуміють, самостійно їм Крим не взяти. І до кого вони знову звертаються по допомогу? Правильно, до Нестора Махна. У жовтні 1920 року в Старобільську підписується нова угода між радянським урядом і махновцями. Анархістам обіцяють амністію, свободу, преси і навіть створення автономного анархістського району на півдні України. Махно, який на той час лікується від важкого поранення в ногу, куля, йому розробила кістку, тобто поранення було досить, так би мовити, складне і важке, відправляє на штурм Криму свою елітну кримську групу під командуванням геніального тактика Семена Каретника. Це була ударна сила з кількох тисяч найкращих кавалеристів і кулеметних тачанок. Те, що зробили махновці в Криму, це чисте самогубство, яке увінчалося фантастичним успіхом. Вони не пішли штурмувати Перекоп у лоб. У ніч на 8 листопада 1920 року вдарив страшний мороз, і армія Каретника робить, здавалося б, неможливе. Вони починають форсувати Сиваш, Гниле море. Уявіть це, листопад, крижана, солона вода буквально по груди, люди й коні провалюються в мул. Під шквальним артилерійським вогнем білих вони переходять цю смертельну протоку в брід. Вони виходять у тил білогвардійців на Литовському півострові і просто зносять їхні елітні кінні корпуси генерала Барбовича.
Кулеметні тачанки махновців влаштовують там абсолютне пекло. Оборона Врангеля прорвана. Білі панічно тікають до портів, щоб вантажитися на кораблі. Крим було взято. Червона армія тріумфує. Але як тільки останній білогвардієць відпливає з Криму, стається те, що назавжди увійде в історію як еталон більшовицької підлості. Вже 23 буквально листопада Михайло Фрунзе видає таємний наказ під номером 20149. Завдання – негайно оточити і повністю знищити Махновську армію, яка щойно здобула для них перемогу. Кримську групу каретника зрадницьки оточують, багаторазово переважаючи сили червоних. Командирів запрошують, так би мовити, на святкову нараду до штабу Фрунзе, і там розстрілюють у спину. Семена Каретника вбивають, рядовим бійцям ставлять ультиматум – здати зброю і влитися в Червону армію або померти. Більшість махновців відмовляється, починається останній відчайдушний прорив з Криму. З кількох тисяч елітних бійців, які взяли півострів, до Гуляйполя проривається лише жалюгідна жменька, буквально у 200-300 скривавлених вершників. Паралельно по всій Україні чекісти починають масові облави. Тисячі анархістів, які ще вчора були буквально героями революції, опиняються в підвалах ЧК, де отримують кулю в потилицю. Так більшовики віддячили тим, хто двічі врятував їх від абсолютного і повного знищення. Після кримської зради більшовиків починається агонія. Нестор Махно зі жменю вірних людей, що майже рік кружляє степами, намагаючись вести партизанську війну проти величезної машини Червоної армії. Але, на жаль, дива не стається. Ресурси вичерпані, села втомилися від крові, а більшовицький терор випалює будь-яку підтримку. У серпні 1921 року Махно з численними пораненнями, з простріленою ногою та шиєю, з останньою сотнею бійців переходить річку Дністер і вже, скажімо так, здається румунським прикордонникам. Епоха Махновщини закінчується вже назавжди. А далі починається найтрагічніший акт цієї п'єси. Уявіть собі цей сюрреалізм. Геній мобільної війни, людина, яка командувала 80-тисячною армією, полководець, який особисто зламав хребет білій армії Денікіна. У 30-х роках він опиняється в Парижі. Він живе в абсолютних, безпросвітних злиднях. Скажімо так, щоб хоч якось він міг там прогодувати дружину і свою доньку, легендарний батько Махно працює звичайним робітником-токарем на автомобільному заводі Ренау. Він плете з мотузок капці на продаж. Він хворіє на відкриту форму туберкульозу, який підхопив ще в царських тюрмах. І в липні 1934 року він тихо помирає в паризькій лікарні для бідних. Урна з його прахом досі замурована в стіні колумбарію на кладовищі Перлашез під номером 6686. Який урок ми маємо винести з цієї історії сьогодні? Нестор Махно був блискучим тактиком, але він програв стратегічно. Бо неможливо зберегти свободу, якщо ти відмовляєш будувати власну державу. Його головна помилка – це довіра до Росії, хоч би під яким прапором вона приходила – імперським чи червоним. Більшовики використали його талант, а потім просто підло знищили. Але його військовий геній, його тачанки та мобільні рейди назавжди змінили правила війни. А що думаєте ви? Ким для вас є Нестор Махно? Українським Робін Гудом, геніальним полководцем чи просто людиною, чия ідеологія призвела до трагедії? Обов'язково напишіть свою розгорнуту думку в коментарях. Я читаю кожен коментар під кожним відео на моєму каналі. Нас на каналі вже там понад 35 тисяч. Приєднуйтеся до лав підписників цього каналу, підписуйтесь на мої інакші канали, ставте лайк, вподобайку даному відео. Якщо маєте бажання, маєте фінансову можливість підтримати мене як автора і випуск нових відео на цьому каналі, це зараз, скажімо так, особливо потрібно і важливо. Всім буду вдячний і дякувати в наступних випусках за вашу також лепту, не лише там подобайкою чи поширенням цього відео, а, власне кажучи, фінансову внеску. Саме ваша активність та підтримка цього живого формату дає можливість робити такі глибокі історичні розбори. Щоб не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок на поширення даного каналу і пам'ятайте, історія повторюється для тих, хто не вчить її уроки. Бережіть себе і побачимось в наступних етерах.